На сьогоднішній день здійснюються планові заходи призову громадян на строкову військову службу. І сьогодні ми здійснюємо чергову відправку юнаків до лав військових частин інших військових формувань. Зокрема, сьогодні направляємо 14 юнаків до Державної прикордонної служби України, зокрема у навчальні центри, які дислокуються в селищі Великі Мости Львівської області. Там вони будуть проходити загальновійськову підготовку і після проходження навчання будуть розподілені по військовим частинам, які дислокуються на кордонах, зокрема Західної України. Будуть також такі юнаки, які будуть після навчання направлені і до нашого прикордонного загону, який у нас знаходиться у Чернівцях. Зокрема, на весняний призов було визначено плани для Чернівецької області у кількості 360 чоловік. Станом на сьогоднішній день ми 314 чоловік вже направили у військові частини. Цього тижня будуть здійснюватися три крайніх дня відправок. Зокрема, люди даних призовників, даних командах є накопичення. І Чернівецька область, я сподіваюся, навіть не сподіваюся, впевнений в тому, що планове завдання виконано в повному обсязі.